Аби не сталося чогось схожого, негайної реконструкції потребують розвідні мости Миколаєва. Днями Південно-Буську та Інгульську переправи офіційно внесли до реєстру аварійно-небезпечних. Попереднє обстеження мостів виявило численні порушення конструкції. На роботи потрібно понад 20 мільйонів гривень, але в міському бюджеті таких грошей немає. Ці два мости – справжні транспортні коридори, що з'єднують автошляхи Заходу з Півднем України. Щодня ними проїжджають понад 30 тисяч машин. На таку кількість, скаржаться комунальники, мости збудовані близько півстоліття, тому не розраховані. Зовні вони досить пристойні, але проблем чимало. Вони просто сховані під бетоном. В результаті дождей, морозів, природних воздействий, виходить, влага проникає внутрь бетону. И при замерзании происходит разрушение бетонной части. Оголяется арматура, арматура, естественно, начинает корродировать, рвется. Комунальники кажуть, мости таки аварійні і реконструкцію слід робити негайно. Але в якому вони стані і наскільки безпечно ними їздити, і гадки не мають. Великі проблеми у нас з проїжджою частиною. От в цьому році ремонтували все дорожне покриття, воно не стоїть, може бути нижні слої вже там гуляють. Південно-Бузький міст кілька років тому вже латали, але щоб завершити роботи, грошей не вистачило. Другий – Інгульський – за 30 років не ремонтували жодного разу. У 2008 році був розроблений проєкт капітального ремонту мостів як Южно-Бузького, так і Інгульського. На то время надо было 22 миллиона. Это в ценах 2008 года. Если провести корректировку проектов и выполнить дополнительные исследования, то я думаю, что эта сумма будет на порядок выше. У мерії наполягають, реконструювати мости потрібно не місцевим, а державним коштом, бо більшість машин, що ними проїжджають, транзитні. Але держава на баланс мости не бере. Транзитний потік пустити в обхід теж не дозволяє, бо іншого шляху немає. Що ми могли зробити, це ограничили скорость по мосту, увеличили дистанцию между грузовыми автомобилями. Более 70 метров должна она составлять, чтобы хоть как-то уменьшить нагрузку на конструкцию моста. Щороку на поточний ремонт мостів із міського бюджету витрачають близько 5 мільйонів гривень. Але цього замало, твердять чиновники. Кілька років тому на Інгульському мості вже сталася аварія. Від сильного вітру частина переправи піднялася на 15 сантиметрів. Тоді в ДТП загинули дві людини. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН, 1+1.